екіпаж літець в самоліті літака Airbus 320, що виконує рейс до Києва Бориспіль аеропорт. Моє ім'я Юлія, я старший проводник на цьому рейсі. Наш політ до Борисполя триватиме 2 години 15 хвилин. За деякий час розпочнеться наша повітряна подорож. Будь ласка, переконайтеся у тому, що ваші ремені безпеки застебнуті, столики закріплені. Спинки тісно встановлені, вертикальне положення. Під час цього польоту просимо вас слідкувати за світловим табло застебнути ремені. На дорогах безпеки польоту забороняється використовувати будь-які електронні прилади під час руління, зльоту та посадки літака, а також на вимогу безпровідників. Нагадуємо вам, що паління, а також використання електронних сигарет на борту нашого літака категорично заборонено впродовж цього польоту. Дякуємо за увагу та бажаємо приємної подорожі. Пані та панове, безпека пасажирів є пріоритетом нашої авіакомпанії, тому дозвольте перевернути вашу увагу до рятувальних засобів на літаку Airbus 320. May we give your attention for the safety aspect of this aircraft, Airbus 320. Зараз ми демонструємо, як ремінь безпеки застебнути, затягти та розстебнути. We are now demonstrating how the seatbelt is fastened, tightened and unfastened. У літаку Airbus 320 8 аварійних виходів. Кожен з них має червону позначку «Exit». Ще 5 хвилин, і всі дороги ляжуть супротив мене. Ще 5 хвилин, і крила вітру в небо понесуть тебе. Літак пробіг по злетній смузі, наче по руці життя. Останній раз я зрозумів, що у минуле вже немає вороття. Афіни, Київ, Істанбул, маршрут любові і тривоги. Афіни, Київ, Істанбул, квиток в один кінець дороги. Если на время остановить часы, мы бы с любовью стали бы на весы. Я выбираю, я не играю нашей судьбой. Я бы осталась рядом с тобой. Счастье находит, но не приходит вдруг. За руку водит по лабиринту вокруг. Если бы однажды мир стал другой, снова и снова я стану с тобой. Я дарю это небо тебе. Надеюсь,
в серце, мечтаешь стать целью. Но эта уловка всем битым знакома. В любви без страховки живут миллионы. Миллионы. Нас бьют, мы летаем. От боли все выше. Крыло расправляя над собственной крышей. Нас бьют, мы летаем. Смеемся и плачем. Внизу оставляя свои неудачи. Пусть врут, что крепчаем от новых предательств. Побиты измены, не ждет доказательств. Кто крыльев лишился, боится влюбляться, но должен над страхом потери подняться. Подняться.
горят мои глаза, им не глядеть нельзя. Усталость моя, ты моя любовь и грусть, тебя я не боюсь пустить в облака. Если хочешь, то лети, но только ты прости. Себя мне прости. Лети, лети. Я дорогу точно знаю, мы летим за облака.
на небо за звездой.